Костянтин Картузов, директор науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва, букблогер, ведучий авторської передачі на місцевому телебаченні, присвяченій сучасній літературі. Дивісь по життю, Бог дає талант, але тільки від людини залежить, як вона їм буде розпоряджатися. Ось, власне, і наша вишенька на торті сьогоднішньої програми «Новий день». Ми вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Вишенькою ще не був, але я так... Поговоримо так сьогодні про історію, про альтернативну історію і розкажемо дещо цікаве про Миколаїв. Ну, принаймні, версія. Анонсуємо, да. Так. Звісно. Давайте, ну, про історію як науку, мені здається, знають всі, тому що всі ми ходили до школи, так, ми принаймні намагалися вивчати. Хтось прогулював, як ми сьогодні дізналися, що багато хто прогулював школу і університет, але то таке. До речі, ще кажуть, що історію ми робимо з вами кожного дня, щохвилини, щосекунди, навіть зараз. Але сьогодні у нас, ну, різна історія буде, правильно? Ну, взагалі, людина хоче думати, що вона робить історію, ну, що вона залишить якийсь слід, да, в історії, бо там є люди, які робили масові вбивства або там підпалювали міста, да, для того, щоб їх ім'я залишилось в історії. Це, в принципі, якби така, ну, виходить, природна потреба людини, да? Тобто людина хоче жити вічно. Визнання. Визнання, ну, людина хоче продовжити своє життя через там дітей, онуків, да? Через стати засновником роду там і держави. І, по-друге, людина хоче ім'я в історії. Я не можу узагальнити, що всі люди хочуть, да? Але ми можемо сказати, що, ну, значна кількість людей, певна, яка дійшла до нас з історії. Ну, ви так само хочете. Ну, я думаю, що, мабуть, природньо, але... Ну, треба розміряти свої амбіції і свої якісь можливості, як сказав в своєму девізі, да, Бог дає таланти, а наскільки ми їх реалізуємо, наскільки ми залишаємось в історії, це залишить від нас. Так ось, ну, в принципі, це нормально, що люди хочуть залишитись в історії. Давайте поговоримо про альтернативну історію. Так? Давайте спочатку окреслимо, що таке альтернативна історія. Взагалі, багато людей, ці дефініції, альтернативна історія, перегляд історії, нова історія, вони їх плутають. Першою людиною, яка ми знаємо, яка написала альтернативну історію, це був римський історик, академічний на той час, да, вважався Тіт Лівій, який аналізував, що було б, якби Олександр Македонський пішов не в Індію, а пішов на Італію, ну, на той час, ну, да, там, на Рим. В іншу сторону. В іншу сторону, так. Да. І він виходить до висновку, він там будує дуже логічні такі там терміни, що Македонський би не зміг взяти Рим, і він привів такі там висновки, що багато і таких же гарних, розумних, як Олександр, вже намагалися, і в них нічого не вийшло, і в нас немає аргументів вважати, що Олександр був чимось особливим. І, в принципі, він дуже так доказував. Логічно, це там 50-й рік до нашої ери, він будує альтернативну історію і каже, що вона, в принципі, не має місця, не могла ця версія бути. І коли ми аналізуємо зараз, то, в принципі, першим альтернативним істориком, да, академічним, да, який не казав, що так було, а який побудував таку, знаєте... Що якби. Що так. Якби, да, що там, було б. Б, якщо б у цій точці, да, там, історія прийняла там інший шлях. Взагалі, чому, що мене дивувало завжди в шкільних підручниках з історіями, якщо беремо, наприклад, там, причинами Першої світової війни були там економічні, політичні, там соціальні. Причиною могло бути, що імператор, та, там, Вінгельм став не з тої ноги, чи Ніколаю балерина там сказала... Йому принесли звичайну воду, а не апельсиновий сік. Так, і Ніколай скаже, треба воювати. Можливо, це було. Але нам ніхто не скаже, причиною Першої світової війни був апельсиновий сік, чи там несмачна вода, чи прищ на носі балерини. Ну, будуть шукати більш такі вагомі. Вагомі, да, щоб пояснити. І коли там відбувається, наприклад, там якась революція, кажуть, причинами революції є. Да? І там 150 експертів щось кажуть. Але коли ми дивимося на країни, ну, наприклад, там Північну Корею, де ці всі там причини сьогодні є, да? Там, там зубожіння, там масові, але там не відбуваються революції, ті ж самі вчені нам пояснюють, чому не відбуваються. Да? Але вони всі такі розумні постфактум. На жаль... Ну, це вже більше ближче до філософії. До філософії, так. Да. І от тут виходить, що історія, от сама як наука, як система знань людства про себе, вона не має прогностичного ефекту. Історики не можуть сказати, що буде завтра.
Тобто вони не можуть сказати, що якщо оці речі є причинами першої там світової війни, да, що ці речі, якщо там вибудуються там певні критерії, буде там, ну, там ще якась подія. А як же ж дуже часто кажуть, що все за деякий час повторюється? Типу, історія циклічна. Так. Ну, безумовно, коли ми аналізуємо там певні якісь події, то ми бачимо якісь спільні речі, але ви, якщо проаналізуєте свою там поведінку, чи свої знайомства, чи там свої дії впевнені, ви теж розумієте, що, блін, я ж на ці граблі вже наступав і наступаю. Це може бути у відносинах, да? Але незважаючи на циклічність, да? Там, ну, кажуть, що дівчатам подобаються однакові хлопці, да? І в неї, якщо в дівчини щось не виходить, да? То кажуть, ну, блін, це ж 25-та реінкарнація тої самої, того самого. Да? Але ми все не знаємо, не вчить життя людей. Тому це альтернативна історія. А якщо взяти історичний ревізіонізм, це коли люди кажуть, ми не так розуміємо, не так інтерпретуємо події, які відбулись. А можна приклад навести якийсь конкретний? В принципі, ну, якщо в Росії є така відомий такий академік Фоменко, він математик, він класичний академік-математик, він вчений математик, але він вирішив, що він може бути і істориком, і він написав свою альтернативну історію. До речі, дуже схожу з тим, що ідеї з тим, що ми будемо говорити на зустрічі 22 березня, він каже, що ми не так інтерпретуємо ті події, які відбувалися там, ну, в певні часи, і там він наводить певну аргументацію. В Європі Умберто Еко, написавши художній роман «Баудаліно», в принципі, так, знаєте, переконливо доводить, він не доводить це академічно, хоча він академічний історик, він семіотик, да? Але він переконує, що історія взагалі до 10-го століття нашої ери, вона вся дуже умовна. Ну, наприклад, відбулася якась битва, яка є там класичною, вивчається в підручниках на там якоїсь річці. Це може бути там, ну, будь-яка битва там. І якщо ми візьмемо літопис, який описує цю битву, то там скажуть, і став там князь такий, та проти князя такого. Та. Все йде за класиком, да, жанру. Да, да. Вони там 3 дні проти один одного стояли, потім почали битися, і тут на допомогу князю прийшло полчища людей з головами там лева, там, чи вовка, чи там чех когось. Mm-hmm. Да? І от цей там резерв допоміг йому там на 5-й день там переломити ход битви. І ці речі вивчають діти в шкільних підручниках, що там 5 днів там відбувалася певна битва. Да? Але ми не кажемо, що полчища людей з головами лева, там, чи вовка допомогло. Чому? Ми прибираємо це з літопису, да, коли цитуємо. Іноді в битвах до 10-го століття участь приймають дракони, Василіски. Іноді там приймають участь якісь люди, напівлюди, там кентаври якісь можуть бути. Це в тих літописах. І це в літописах. Да, тобто які, документи, які беруться за основу для написання підручників історії. Да, да. І, в принципі, що зробив Умберто Еко, я дуже раджу цей роман «Баудаліно», він взяв ту частину літописів, яку ми визнаємо першу частину в підручниках, і написав альтернативну історію з цих же літописів, але от з тої частини, яка викинули, да? Ну, тому що ми розуміємо, що не існує там драконів, да? Там, чи Василісків, чи ще щось. Ну, тобто це підстава для того, щоб, ну, принаймні задуматись про те, що можливо, інші літописи, варіант. Ну, невже там, можливо, є такий варіант, що там все вигадано? Я не сказав би, що вигадано, але те, що ми сьогодні сприймаємо, інтерпретуємо події завжди з позиції сьогодні, коли ми читаємо про події, які відбулися там 1000 років тому. Ми не відчуваємо себе в атмосфері тих часів. Ну, бо ми не знаємо. Ми не знаємо тих життя. Ми не жили в тих обставинах. Ми не можемо знати все. І, в принципі, Умберто Еко вийшло, як на мене, дуже-дуже така логічна книга. Тобто ти читаєш, ну, взагалі, ну, що людина ця вживала. Да? Ну, тобто якісь, ну, зовсім такі космічні речі. А потім ти розумієш, що вона, в принципі, цитує ті джерела, які ми цитуємо, але отут до 3 крапочок. Що це... Це художній текст, да? Умберто Еко не претендує на якусь науковість, але він дуже багато в цьому тексті є його фрагментів наукових публікацій. Він показує нехибність, а оцю зибкість, да? Тої наукової думки до 10-го століття нашої ери, тому що ми будуємо історію цю на фактично таких джерелах
Ну, напівхудожник, здорово, можна сказати. Да. Напівхудожник. Взагалі, перша книжка, яка є, ну, фізично збереглася, це четверте сторіччя нашої ери. Ну, це копії там текстів там древньогрецьких чи древньоримських, але вони переписувались і в оригіналі, да? Є, от у 20 сторіччі знайшли свідки там, ну, в Ізраїлі, але це тексти Біблії, да? Які датуються до нашої ери, самі оригінали. Той же літопис слова полку Ігорєві, да? Воно, ми маємо копії з копії, бо оригінал якби згорів десь в Росії, я не пам'ятаю там, в якому місці була пожежа. І ми сьогодні фактично, коли аналізуємо літописи, ми аналізуємо тексти фізично створені в 18-му, там, 17-му сторіччі. Ми не маємо того, знаєте? Ну, але це копія. З копії, так. Mm-hmm. Да, да. Костянтине, 22 березня, ви вже зазначили, відбувається зустріч з Анатолієм Золотухіним, це наш миколаївський вчений. Так, він, здається, фізик-теоретик, якщо я не помиляюсь, за освітою. Але да, він займався на академічною наукою до 90-х років. Зараз ми будемо... Це не буде презентація саме цієї книги, саме ця книга була презентована, але це буде зустріч відповідь на питання по цієї книги та іншим книгам Анатолія Золотухіна. Взагалі, на презентації цієї книги я підійшов до автора і сказав, ви так багато тем зачепили, ну дуже багато тем, що дуже важко сприймати от той обсяг, що ви тут аналізуєте, і ви дали це в системі. І він до мене звернувся з часом і каже, давай зробимо зустрічі, на які я не буду розповідати, а буду давати відповіді на питання тих людей, які знайомились з текстами. І я особисто взяв текст, ця книга, це квінтесенція, це така анотація, знаєте, автореферат попередніх робіт Анатолія Золотухіна. Я взяв, прочитав текст про слово полку Ігорєву, мені зацікавило. Я взяв саму книгу, присвячену слову полку Ігорєву Анатолія Золотухіна, де він аналізує тексти. Ви знаєте, є приклади, скільки в нас ще часу? Хвилини 2-3. Є приклади, коли людина з іншої сфери науки робила відкриття в, ну, зовсім іншій сфері. Наприклад, фізик-теоретик Річард Фейнман, коли був у нього був медовий місяць, дружина в Мексиці полізла там цим всім, знаєте, майя, там туристичним маршрутом, йому було, ним було чим в готелі зайнятися. Він взяв, купив путівник текстів майя, він був частково вже перекладений. Там був переклад іспанською, Фейнман був англоязичний, і він вирішив, а чи зможу я розшифрувати ці тексти і не дивитися на підказки. За місяць він розшифрував ці тексти. Потім він взяв перевод іспанською, подивився, що вони там наперекладали, і знайшов помилки в іспанському перевод. Які не співпадіння. Воно ж так дуже часто буває, коли не знаходять щось, довигадують. Він уточнював як фізик, там, тому що майя, вони там використовували рух планет, і він як фізик краще знав, ніж багато тих перекладачів, да, про що пишуть майя, як ці розрахунки. Він уточнив, він виступив з науковою доповіддю, і роботу Фейнмана прийняли. Він став, окрім того, що він там музикант, композитор, біохімік, він фізик, лауреат Нобелівської премії по фізиці, його стали вважати і авторитетом з письменності майя, запрошували на конференції як майя-знавця. Повернутися до зустрічі. Нагадайте, будь ласка, у нас просто залишається дуже мало часу. Нагадайте, будь ласка, коли і де відбудеться зустріч? 22 березня, науково-педагогічна бібліотека, Адміральська, 31, 17.00, Анатолій Золотухін. Для всіх, хто має запитання, будуть ці відповіді. Намагається повторити путь Фейнмана і зробити власну інтерпретацію подій і текстів, які до нас дійшли, наскільки вони наукові, наскільки вони будуть визнані людством, наскільки це дійсно має місце. Я не хочу робити висновки, тому що я до цього особисто ставлюсь дуже обережно. Я думаю, що до висновків нам далеко, навіть після відповіді. Їх ще потрібно буде проаналізувати, але це інша вже тема для іншого ефіру. Костянтин, ми можемо продовжити цю тему у нас на радіо хвиля 92.0 FM. Друзі, ми давайте зараз, Костянтин, по-перше, дякуємо, що до нас завітали. Thank you.